кому війна, а кому 100% надбавки. Майже усі депутати Верховної Ради отримали подвійну оплату за свою роботу у січні цього року. Таких в українському парламенті нарахували аж 396. Як відповіли Українській правді, в апараті Верховної Ради України 100% надбавку до своїх виплат депутати отримали за інтенсивність роботи. Середня виплата на одного депутата за січень 2023 року склала 48 тисяч 800 гривень. Ця сума включає в себе оклад, 100% надбавки до нього та варіативні виплати за почесне звання, вчений ступінь, кошти за відпустку, лікарняний або службове відрядження. Найбільші виплати отримали голова парламенту Руслан Стефанчук – 78 тисяч 900 гривень та голова Комітету Верховної Ради в закордонних справах Олександр Мережко – понад 69 тисяч гривень. Найменше отримали депутата із групи «Довіра» Валерій Лунченко і виключений з фракції «Слуг» Олександр Дубінський орієнтовно по 5 тисяч гривень. 19 депутатів не отримали надбавки взагалі. 17 з них, в принципі, не мали жодних виплат за січень. Переважно це позбавлені мандатів нардепи від забороненої партії ОПЗЖ. Ігор Абрамович, Олег Волошин, Тарас Козак, Наталія Королевська, Ренат Кузьмін, Віктор Медведчук, Юрій Солод, позафракційний Андрій Деркач, а також кілька нардепів з інших фракцій та груп, зокрема Лариса Білозір, Олесь Довгий та Ольга Стефанишина. Ще двоє позбавлених мандатів нардепів Андрій Аксьонов і Сергій Шахов не отримали зарплату, але одержали компенсацію за невикористану відпустку і відшкодування за відрядження. Сумарно на всі виплати депутатам у січні 2023 року скерували майже 19,5 мільйонів гривень. Це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний місяць 2022 року. Нагадаємо, що з лютого в Україні змінили правила нарахування грошових виплат для військовослужбовців та загалом сил оборони. Військові, які перебувають далеко в тилу поза зоною бойових дій і не виконують завдань на сході, півдні чи півночі країни, не отримуватимуть додаткову щомісячну виплату у 30 тисяч гривень. Водночас тилову мінімальну зарплату для працівників ДСНС і поліції мають підвищити до понад 17 тисяч гривень для військовослужбовців Нацгвардії та ЗСУ до 20 тисяч.